зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня. Як вам ініціатива щодо збільшення штрафів за образу поліціянтів та й загалом, ну, останні події довкола дій представників Міністерства внутрішніх справ, вони вражають, вони набувають суспільного резонансу, а тут виявляється, що якщо така ініціатива буде підтримана і матиме місце, то поліціянти зможуть дозволяти собі ще більше, та і, власне, як чинити людині в таких випадках, коли вона може бути побита, може бути затримана взагалі без проблем. Будь ласка. Ну, по-перше, це лише слухи, тому що я так розумію, що Антон Геращенко сказав щодо ідеї розроблення законопроекту. Однак у нас в Кримінальному кодексі існує стаття, і вона вже дуже давно існує, але я не знаю прикладів після таких от акцій масових, коли людей затримували і дійсно доводили справу до суду. Є стаття 296, це хуліганство, і там частині 3-4, зокрема, вчинення таких суспільно небезпечних дій щодо поліцейських. І там дійсно згадується вчинення щодо поліцейського насильства або непокористя, застосування вогнепальної, холодної зброї або кастету. Це вже тяжка стаття до 7 років позбавлення волі. Я не розумію, чому цих запобіжників не вистачає правоохоронним органам. Якщо вони звичайний перцевий балончик прирівняють до зброї або до спецзасобу, то вони також зникнуть з обігу вільного, і тоді вже взагалі людині не буде чим захищатись. Зараз у нас заборонено обіг короткоствольної зброї, не можна буде застосовувати звичайні перцеві балончики, у кожної майже через одну жінку в сумочці ці балончики. Тому я не розумію, чому не вистачає тих запобіжників, які зараз вже є. Третя стаття – це середня стаття середньої тяжкості, звичайний опір поліції. Четверта стаття – це опір поліції з застосуванням спецзасобів та зброї. Чому вони не затримують людей? Чому вони не збирають матеріали та не направляють справи до суду для того, щоб, знаєте, щоб другим не повадна била? Я цього не розумію. Пане Сергію, сьогодні відбувалася прес-конференція за участі постраждалої, потерпілої в Кагарлику. На цій прес-конференції були і народні депутати, і адвокати цієї дівчини. Ну, власне, ця справа дійсно викликала такий суспільний резонанс. Якщо ось зараз в нашій розмові досить коротко, можливо, кілька порад від вас, як від адвоката, а як діяти, на які, можливо, статті закону, Конституції, не знаю, там, Кримінально-процесуального кодексу посилатися людині, якщо її затримають, або ж там... давайте щодо затримання. Адже, погодьтеся, багато з громадян навіть, напевно, це моє дуже суб'єктивне припущення, але і не знають, а за яких умов можуть затримати, на який час. Це, здавалося б, такі елементарні речі, про які має знати кожен. Давайте коротко їх нагадаємо. Якщо дуже коротко, у нас в Україні існує адміністративне затримання і затримання в рамках кримінальної юстиції. Адміністративне затримання може відбуватися не більше, ніж 3 години. На 3 години. Затримання в кримінальному провадженні може відбуватися виключно за ухвалою слідчого судді. Однак є деякі певні випадки, коли це може відбуватися після вчинення злочину, при переслідуванні злочинця. Це може відбуватися затримання. Що я можу порадити? У нас в Україні існує інститут адвокатури. Розумію, що не у кожного є контакти адвоката, але кожна особа повинна знати, що в Україні існує центр безоплатної вторинної правової допомоги. І поліція на вимогу особи повинна надати такого адвоката. А коли вже буде адвокат, коли вже буде стороння особа, оці всі інсинуації, які сталися в Кагарлику, а це був звичайний допит свідка, особа прийшла навіть без жодної думки про її затримання або катування. Тому навіть на будь-які слідчі процесуальні дії потрібно брати з собою адвоката або попереджати там знайомих родичів, куди вони йдуть. І якщо вони довго не повертаються, то тут повинно... Так. У нас є Державне бюро розслідувань з листопада 2018 року, і це досить таки, як показує їх активність в соціальних мережах та
серед журналістів вони досить ефективно працюють, зокрема по правоохоронним органам. Почули. Дякую, пане Сергію, за коментарі, за поради. Сергій Лапутько, адвокат, був з нами на зв'язку. Нагадаю, ви теж можете долучитися до етеру, відповівши на запитання дня. Воно звучить так. Заяви депутатів від «Слуги народу» про неякісних дітей і корабельну сосну – це банальні обмовки або обличчя влади. Телефони на ваших екранах. Визначайтеся, підсумки підіб'ємо у програмі «Повечір'я» о 19-й. За лічені хвилини будуть новини на 4-му. Наша колега Анна Тішкус поділиться найголовнішою інформацією.